Комісаріатство в армії. Військовослужбовці та волонтери зібралися за круглим столом, аби знову обговорити питання алкоголізму в Збройних силах України. Разом шукали шляхи виходу із ситуації, що склалася. Волонтери та офіцери б'ють на сполох. В лавах Збройних сил України частішують випадки, коли людина у формі поводиться себе неадекватно. Та ще й у стані алкогольного сп'яніння. Переважно це мобілізовані, які до приходу на службу мали проблеми із вживанням спиртних напоїв. В армії так звані аватари продовжують пиячити. Чому вони опинилися у військових частинах? Офіцери відповідають просто – не догледіли у військоматах. Відтак ведеться боротьба не тільки з російським агресором на сході країни, а й всередині війська. Мы обнаружили одного из бойцов, который был прикомандирован в состоянии сильнейшего алкогольного опьянения просто под воротами нашей воинской части. То есть, ну, смешно, конечно, но мы говорим, что, наверное, вот сильно выпил, он нашел дорогу домой. Офіцери констатують, боротися з пияцтвом в армії на законних засадах неможливо. На всі зауваження аватари реагують миттєво та скаржаться до військової прокуратури та на гарячу лінію Міністерства оборони України про протиправні дії з боку командування. Потім триває перевірка особового складу. Саме вона відволікає від головного завдання військовослужбовців. Все, що я маю зробити, позвонити 0002 і сказати, у мене случай, ко мені має приїхати бригада УХ. Забрать этого человека, снять тут же пояснение там, в течение 15 минут с офицеров, присутствующих здесь. И я не должен больше этим заниматься. Это не мои проблемы. Вже найближчим часом волонтери та військовослужбовці звернуться з офіційним листом до народних депутатів, аби ті посприяли у регулюванні законотворчої бази. Тільки так, наголошують учасники круглого столу, можливо реально боротися з пияцтвом в армії. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.